1 вересня іноземним громадянам буде заборонений в'їзд на територію Угорщини, заявив в п'ятницю, 28 серпня, глава канцелярії прем'єр-міністра Віктора Орбана Гергей Гуяш. Ми скасували епідеміологічну класифікацію країн. Відтепер Угорщина зелена, всі інші червоні. Таку інформацію оприлюднило одне із ЗМІ. Люди на українсько-угорському кордоні кажуть, дізналися про це у соцмережах. Читали цю інформацію? Так. А де читали, розкажіть? В Фейсбуці. Чули, читали. Не знаємо, чи правда, чи ні. В інтернеті багато що пишуть, але читали. Погано буде, ні. Для всіх. Не знаємо, будемо вийти. Нам буде погано, ми туди не зайдемо, їм буде погано, вони до нас не зайдуть ніхто. Багато ж європейців є таких, що мають в Україні, але мають закордонні паспорти, але просто українці. Тож не зайдуть в Україну. Ну так ми будемо приносити, який ми прибуток принесемо в нашу державу. Читала, але для транзиту можна? Транзитні перевезення можна проводити. Не знаю, що буде. Це їхнє рішення. Ми маємо дотримуватись рішень. Читали, що Угорщина буде закривати транзит, але ми не знаємо, чи то правда, чи то неправда, чи вірити, чи не вірити тим слухам. От, і надіємося, що того не буде. У нас просто є багато груп, всяких різних перевізників, і є дійсно і всякі сайти скидують, що будуть закриті кордони, але надіємося, що не будуть їх закривати. Транзит, що не буде закритий. Я не розумію, чим їм заважає той транзит. Ми не зупиняємося, ніде не виходимо. Ми переїхали собі через Венгрію до побачення. Чому ми там можемо їм мішати, для чого їм закривати той транзит? Чули дзвін та не знаємо, де він. Так можна охарактеризувати ситуацію. Аби підтвердити чи спростувати інформацію, звернулися до угорського консульства в місті Ужгород. Кажуть, пишіть запит. Поки чекаємо відповіді, у Чопському прикордонному загоні надали офіційний коментар щодо закриття Угорщиною кордонів. Ні, на даний момент до нас не надходили повідомлення про закриття кордонів. Проте, відповідно до листа, який надійшов від угорської поліції, з 1 вересня вводяться обмеження щодо в'їзду іноземців на територію Угорщини. На який термін не уточнюється. Зокрема, нам повідомили, що пропускні операції з угорського боку будуть здійснюватися лише у 3 пунктах пропуску. Це з нашого боку Лужанка, Вілок та Тиса. Українці, як і інші іноземці для угорців, будуть перетинати кордон на тих умовах, які виклали, наприклад, посольство України в Угорщині. Справді, на офіційному сайті посольства України в Угорщині можна ознайомитися з оновленими правилами в'їзду в Угорщину, які вступають в дію з 1 вересня 2020 року. Зокрема, заборони на в'їзд та транзит країною у них немає. Що стосується ситуації на КПП краю, то черги з початку серпня стали звичним явищем. Наразі перед пунктом пропуску Тиса у черзі перебувають 120 вантажних автомобілів, 30 мікроавтобусів та 70 легкових автомобілів. Така ситуація, яку спостерігаємо з моменту ще застосування Угорщиною заходів додаткового контролю щодо осіб, які в'їжджають на територію Угорщини. Відтоді, тобто від початку серпня, такі черги періодично трапляються. Більш детальних роз'яснень з приводу змін у перетині угорського кордону очікуємо від консульства Угорщини в місті Ужгород.